повинен бути незалежним від президента. А корупції в нас може подолати тільки те, що кожен повинен виконувати закони на місці. Якщо кожна структура буде виконувати закон, кожен громадянин, так як це робиться в інших країнах світу, це перш за все податки і все, і все решта, то, мабуть, тоді корупції не буде. Якщо знаєш, як працюють інші країни в Європі, там, де немає корупції, там, де немає відкатів якихось там грошових таких непонятних подачок, то це для нас дуже гарна би була система, але хотілося би зараз вже це побачити. Якщо не буде бажання, то можна створювати у нас, я вже запуталась, агенція, бюро, тепер суд. Якщо не буде воля і бажання вот тих високопоставлених, можна створити ще кілька, ще я не знаю, що можна створити. Но оно ничего не даст, абсолютно. Пока не будет политической воли и желания ответственности, если будут такие люди, то порядок будет. Не будет, это можно создавать антикоррупционную прокуратуру, антикоррупционный суд, потом еще что-то, апелляционный, антикоррупционный. Ну, можно эту ветвь развивать. Ну, сколько из-за границы денег идут, дают. Куда они деваются, эти деньги? Это не тысяча, не две, не миллионы, это миллиарды. Куда они уходят? На армию? Какая армия? Пацаны наши голые, босые, голодные в такую погоду зимнюю. Все расходится по карманах верхушки. Має він незалежно бути від президента, треба, щоб усі суди були незалежні від президента. А нічого, антикорупційний суд, нічого він не дасть, тому що банда во власті. Однозначно, що він має бути окремий. Це правда. Потому что и так у нас вся власть под президентом. Это не так не должно быть. Я думаю, ничего не поможет. В нашей стране это нереально. Найдут способы брать деньги. Ничего это не поможет. Настолько это глубоко укоренилось во главе с президентом, то ничего не поможет. Надо волю просто проявить. Новый президент, возможно, что-то исправит. Если придет такая власть, как, по-моему, в Грузии, женщина, которая взяла управление в свои руки и посадила всех, кого надо и кого не надо, то я думаю, если такая власть будет, то будет и стране легче, и всем.